Отже, перемир'я на Сході немає. Російські найманці 25 разів атакували позиції українських військовиків протягом попередньої доби. На Донеччині ворог обстріляв Зайцеве з мінометів, а околиці Гладосового із БМП. Пошкоджено кілька житлових будинків та господарських приміщень. Під ворожим вогнем опинилися також Водяне та Широкине, а на Луганщині – Щастя та Кримське. Там бойовики застосували переважно гранатомети та великокаліберні кулемети. Втрат серед українських військовиків – немає.